На Волині впіймали браконьєрів. Виявили порушення рибальства на Хрівницькому водосховищі поблизу Берестечківської громади. Правоохоронці вилучили 20 сіток загальною довжиною 800 метрів. У них було 5 кілограмів риби, 4 щуки та 5 окунів. Їх відпустили у воду. Усього порушники незаконно наловили риби на майже 30 тисяч гривень. Знайшли понад 800 метрів сіток в Заболотівській громаді. От тільки їхніх власників на місці не було.